На завершення години розповім вам власне про Марійку Алкаше, пресаташе, права рука, ліва нога коня Лаврова. Чому так? Почну з адекватної інформації, а не з того, що сказала Марія Захарова. Суть в тому, що керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк сказала наступне на днях, що Кримський міст – це є незаконне формування, побудова. Це та побудова, яка заслуговує на знищення, і нормально вже функціонувати Кримський Керченський міст не буде. Процитую. Повноцінне функціонування від нього вже й годі чекати. Він просто не здатен буде його поновити. По-перше, нього залишається дуже мало часу, адже ми пам'ятаємо, конструкція зайва. По-друге, там пошкодження досить суттєві і загрози неминучі. Підтвердження слів Наталії Гуменюк хочу сказати, що і сьогодні, 14 вересня вранці, Кримський міст вчергове був перекритий. Чому він був перекритий? Тому що от були прильоти в Євпаторію, уютне Молочне, база ППО росіян, також підриви їхніх кораблів, підводних човнів. Вони розуміють, окупанти, що краще перекрити міст, нічого ним не перекидати, бо може щось та й прилетіти. І загалом, якщо говорити про тенденцію, очевидно, можливо, і не варто нам влучати по Кримському мосту, а отак от тримати всі їхні військові об'єкти під ударом Нептунів, під ударом наших безпілотників. В такому випадку росіяни змушені постійно перекривати Кримський міст, а це по факту не функціонування цієї споруди. Тому росіяни і не зможуть нічого перекидати. Тому що, нагадаю вам, перепрошую, кожного дня Кримський міст перекривається з тих чи інших причин. Надумують, вигадують росіяни різне, аби урізноманітнити і, знаєте, кожного разу не казати, що ми перекриваємо Кримський міст, тому що є загроза з повітря чи є загроза дронами наводними від Збройних сил України. Тому вигадують, погана погода, десь дим загорілося, десь щось, якісь ремонтні роботи. Кожен день повноцінно Кримський міст не працює. І крапка. Так от, повертаючись до того, до слів Наталії Гуменюк, про що вона сказала, що Кримському мосту вже найближчим часом буде кінець. Марія Захарова вийшла в люди, випила боярищник, протерла очі і сказала наступне. Пряма мова. Кілька днів тому речник українського військового угруповання «Південь» заявив, що у Кримському мосту залишилося дуже мало часу. Він зазначив, що Збройні сили України будуть працювати і далі, добивати, мабуть, міст. Ну, по-перше, Алкаше Маша, ну ти хоча б вивчи офіційних посадовців свого ворога, тому що знаємо прекрасно, ворога потрібно знати в обличчя. А Маша Захарова навіть не знає речників військових напрямків в Україні. Як ви проти нас хочете нормально воювати, якщо ви навіть не знаєте, проти кого ви воюєте? Так от, і наступне. Маша Захарова вирішила пригрозити Гуменюк, чи то чоловікові її розуміння, чи що вона мала на увазі. Не перестає доводити, що має намір продовжувати спроби, оце вона каже, спроби підірвати Кримський міст. Я б хотіла нагадати, що відповідь, якщо станеться все, що вони тут наговорили, буде жорстокою тим, хто виношує подібні плани проти нашої країни. Від кари не сховається. Тобто, ми б'ємо той міст з осені минулого року. Малюк, керівник СБУ, повідомив, що так, це ми вдарили по мосту. Згодом ми підбили їхні опори, що міст прохилив. Ми вже стільки разів влучали в їхню військову інфраструктуру в Криму. ППО, Тріумф, носій комплекс, який вистрілює Онікси, безпілотники, які нищили в Старому Криму їхню базу, полігон. Ми нищили їхню 126-те формування берегової охорони, елітні війська. Ми вже стільки разів переходили червоні лінії, що от, а де ж то ваша кара? Поясніть. Ну, от бачимо, що тільки заявами вміють розкидуватись і не дуже гендерно розрізняти, чоловік чи жінка є по інший бік лінії бойових дій.